сьогодні рідко ми можемо зустріти відверте язичництво чи ідолопоклонство. Ми ж люди цивілізовані, хіба що десь там дикі племена. Чи можуть якісь види ідолопоклонства процвітати в наш час? Запитаємось у львів'ян. Важко згадати таку клонство, можливо, якісь секти, але так дуже не обізнана. Тому що для когось це ідол, а для когось це Бог. Тому мені важко зорієнтуватися. Та й навіть та сама церква, якби це теж так само, якби ідолопоклонство, тобто ікони. Це все ідолопоклонство. Поклоніння якимось там іншим богам, якісь богам природи. Навіть не знаю, що ще. Нас вистачає ідолів матеріальних. Горілка, сигарети, все остальне. Якщо чесно, я цим не цікавлюсь. Неправильна релігія, тобто інші релігійні якби партії чи що. Ой, ну зараз настільки багато ідолопоклонства в нашому житті, які я не готова відповісти. Не цікавилась тим питанням настільки. Люди поклоняються різним богам і то, в принципі, зле, тому що немає єдності. Пошли мені щастя, здоров'я, добробут. Бережи мене і мою родину. Приблизно так описує процес створення ідолів пророк Ісая. Відверте ідолопоклонство виявити не так складно. А от як виявити завуальоване? Хіба таке є? Постійно та з'являється думка, що язичництво десь приховано знаходиться біля нас. І де? В християнстві. У вигляді шанування пов'язаних з Богом речей, місць і людей. Одні вважають, що це прекрасні символи і ілюстрації для того, щоб краще зрозуміти релігійні теми. Інші вважають, що це хоча й завуальоване, але таке ідолопоклонство. При цьому обидві сторони вірять в одного Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Одна сторона іншу вважає ідолопоклонниками, друга – першу в свою чергу – святотатцями. Є ще й третя сторона, яка вважає, що все це витвори мистецтва, і суперечка просто безмістовна. Є і четверта сторона, яка вважає, що любі зображення є гріх. І де ж правда? Є одне місце, Біблія називається. Друга заповідь Божого закону говорить: «Не роби зображень того, що на небі, на землі, під землею, під водою, щоб поклонятися їм». Отже, Біблія не проти зображення, проти поклоніння їм. Але в християнстві часто можна почути: ми не поклоняємося, ми шануємо. В дійсності, шанування цілком доречне, коли йде мова про людину, релігійне визначне місце чи річ. Але Біблія попереджує, що шанування може перерости в поклоніння. Як це сталося з мідним змієм, якого Мойсей зробив в пустелі для спасіння людей. Пізніше цей змій перетворився на об'єкт поклоніння, його називали Нехуштан, і його прийшлось знищити. То як відрізнити ідолопоклонство від шанування? Є декілька ознак. Перша ознака прихованого ідолопоклонства має місце там, де без якоїсь речі, місця чи людини ви не можете отримати божественної допомоги. Ще це називається фетишизмом – релігійне поклоніння предметам, яким приписуються надприродні властивості. Друга ознака – щоб отримати цю допомогу, людині потрібно до цих святинь припасти, поклонитися їм, послужити їм, доторкнутися до них, помолитися їм. Третя ознака – від людини майже не вимагається або зовсім не вимагається морального перетворення. Головне – виконання обряду. То як це не назвати? Повага, шанування чи навіть істинне богопоклоніння, згідно Біблії, це є порушення другої заповіді. Класичним прикладом є ставлення до Христа. Для когось це символ спасіння, для когось це предмет, через який вони отримують Божу благодать, а ще для когось це амулет, оберіг. Особливо важливим це стає перед тим фактом, що багато шанувальників християнських святинь все-таки вірять в Бога Творця і в Ісуса Христа і намагаються дотримуватися всіх інших заповідей Божих. Ось цьому то й справа. Як це все сприймає живий Бог? Уявіть, захотілось вашій дитині морозиво.
Вона бере вашу весільну фотографію, звертаючись до неї, каже: «Мамо і тато, будь ласка, купіть мені моє улюблене морозиво». Напевно, спочатку вас би це повеселило, а потім захвилювало би. Особливо, якщо би дитина почала це робити, тобто спілкуватися з вами саме таким способом постійно. Тепер уявіть, що повинен відчувати Бог, який через дар Святого Духа знаходиться постійно з нами і в нас, і постійно бачить, як його діти звертаються до нього через якісь зображення, статуї, посередників, і надають їм стільки шани, як йому, а часом і більше. І для виправдання цієї практики знаходять складні філософсько-богословські схеми. Напевно, Бога це трохи ображає. Але це ще не все. Виявляється, ідолопоклонство може бути ще витонченішим. Будь-що, що забирає у нас стільки часу, сил та енергії, що для Бога та для ближніх їх просто не залишається. Будь-що, що на нашу думку надає нам справжнє щастя і зміст життя, чи це людина, чи робота, чи явище природи, чи будь-яка інша річ, може стати таким об'єктом поклоніння, таким ідолом. В Старому Заповіті ідолопоклонство було гріхом, за який передбачалась смертна кара. В Новому Заповіті оцінку тому, чи згрішили ми таким гріхом і в якому вигляді, буде дане тільки на майбутньому Божому суді. Саме тому апостол Йоанн вже сьогодні дає попередження. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Дітоньки, бережіться від ідолів. Чи не час скористатися тим розумом, який дав нам Бог, і розібратися з усіма нашими ідолами вже сьогодні? Чи будемо чекати того часу, коли ми станемо з ними перед Богом? Та й врешті, хіба Христос не той, заради кого і з ким ми можемо це зробити? А яка ваша думка?